Так дітлахи борються зі страхом. Уявляють, що їхня боязнь – кулька, її треба лопнути. Для цього серед 300 іграшок малеча обирає особливого помічника. Нам зараз важливо знайти ту особливу, яка стала сміливою, яка змогла побороти свій страх. Соломія для себе обрала білого котика. У нього є кіхтики, яким він може лопнути або кульку, або роздерти страх. А Тимофію допомагатиме полярний ведмідь. Він дуже добрий до мене ставиться, він такий красивий та спокійний, просто сильний ще. Бо полярний ведмедь сильний. Він мене захищати буде та заспокоювати. Свій страх малюють на папері. Після мнуть, рвуть, а шматочки складають у повітряну кульку. Я думаю, що коли я лопну кульку, всі страхи втічуть від мене. Настав час побороти свій страх. Після занять м'якого помічника забирають додому. Кімната терапевтичної іграшки – проєкт Вікторії Назаревич. Його реалізацією у Вінниці зайнялася переселенка з Бердянська Світлана Омельницька. Каже, практичний метод підходить як для дорослих, так і дітей. Можна пропрацювати різноманітні негативні стани, емоції та стресові ситуації. Цією іграшкою програємо ту ситуацію, той стан, який дитині складно зараз прожити самостійно. Знімається тривожність. Кімнату терапії іграшкою облаштували у Вінницькій міській центральній бібліотеці для дітей та юнацтва. Вони перебувають в стресі і потрібно їм допомагати, щоб діти адаптувалися. Діти можуть приходити до нас і буде їм надаватися допомога, буду з ними працювати. Займаються з дітьми як у групах, так і індивідуально. Аби приєднатися, треба звернутися у бібліотеку.